Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Зимове синоптике доживає останні дні. Дуже скоро я прийду до вас абсолютно новим – весняним. Лише 4 дні до березня. Потерпіть, будь ласка. У четвер, 25 лютого, в обласному центрі буде 0 градусів, високий атмосферний тиск, вечірній туман. Я знову прошу вас бути дуже обережними на дорогах. І ранковий сніжок. В день опадів не передбачаю, але і без них вологість буде 95-100%. А це означає, що одягатися треба на мінус 4. Марганець і Нікополь. У ваших краях теж потепління. Від мінус 4 до плюс 4. Вдосвіта ще буде сипати сніг, але на 8 ранку вже піде на відпочинок. Вологість протягом дня висока і помірна, а лінивий південно-західний вітер жодного впливу на хмари не має. От вони і сидять на небі, як старі неповороткі барині. Кривий Ріг і Жовті Води. У вас буде трохи сонця у похмурому четвергу. Температура повітря від 2 градусів морозу до 5 градусів тепла. Висока вологість, високий тиск і низька ймовірність опадів. Вітру майже немає. Павлоград, Новомосковське, Кам'янське. У четвер маєте асортимент, як у всіх. Стовпчик термометра рухається вгору від мінус 5 до плюс 1, а потім знову падає до позначки мінус 1. Вологість висока, хмарність щільна. Вітер напівсонний, південно-західний. 25 лютого наші предки називали Днем Олексія Рибного за іменем відомого чудотворця. Спостерігали таке: якщо у цей день наставала відлига, то влітку риба ловитиметься добре. А якщо на Олексія Рибного сонце, то яблучний буде рік. Що я вам скажу? На рибу сподіваємось, а з яблуками, думаю, почекаємо. А ще 25 січня – велике свято в культурній спільноті. 150 років з дня народження Лесі Українки. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку голосну. То знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов. Про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Навіть Леся нам нагадує про весну, а це добрий знак. З вами був зимовий синоптикет. Побачимось на 9-му. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!